Україно-бразильський центр відкрили в університеті митної справи та фінансів у рамках офіційного візиту повноважного та надзвичайного посла Бразилії до Дніпра. Головна мета діяльності центру – сприяння розвитку співробітництва Бразилії та України. Заклад планує працювати у торгово-економічному, науково-освітньому та культурному напрямках. Крім того, буде створена бізнес-платформа серед підприємств України, щоб вони могли співробітничати та налагоджувати кооперативні зв'язки із Бразилією. Бразилія має в Україні три консульства. Одно з них тепер у Дніпрі, і я дуже радий, що можу його відкрити. Це мій перший візит до Дніпра. Мене вражає не тільки дивовижна краса цього міста, але й його економічний та технологічний потенціал. Я думаю, що ми будемо цікаві один для одного в сільському господарстві. Я думаю, що альтернативна енергетика є чому навчитись в Бразилії і як це використовувати в нашій області. Ну і інші переробні галузі, я думаю, також є можливості для обміну. Я вже сьогодні спілкувався з проректором університету, і перше, що він мені сказав, це те, що вони зацікавлені в розвитку обміну студентами і освітніми програмами. Тому на базі цього навчального закладу саме цим вони також будуть займатися.